на выезде, и команда хорошо оборонялась. Терпели до последней минуты, все-таки момент в конце был, и реализовали его. Чи очікували суперника такої гри, власне, пропустили зі стандарту те, що буде багато верхової боротьби, те, що було багато дальніх ударів? Ну, в принципі, те, що ми дивилися, вони багато роблять передач з фланга і як би були готові, але, можна сказати, силова команда, тому що нападаючі темнокожі, хорошо борються і, можна сказати, багато цепляються за м'яч. У «Динамо», по суті, було три гольових нагоди. Перша хвилина – Морозюк, далі голи і все. І цього виявилося достатньо для перемоги. Ну, бачите, головне не скільки моментів, а головне качество цих моментів. Може бути один-два моменти і забити, а може 10 і нічого не забити. Тому головне – реалізація моментів своїх. А вирішальний момент – це коли ти забив переможний гол, Чече зробив пас. Власне, це були з твого боку більше нестандартні дії. Чому ти прийняв таке рішення, що саме так треба зіграти? Ну, там по-другому ніяк, тому що защитник пригнув під кат і вже перекривав. І вратар стояв до останнього, я вже не знав. Думав спочатку бити між ног, але він стоїть, і вже вирішив перебрасувати. І так вийшло. Ти підтримав Володю Шепельова, який отримав другу жовту, вилучення з поля, власне, і гол в меншості був організований. В такій грі, як би, після першого тайму, коли у Гармаша було жовте, у Вови, це можливість отримання красного, тому що команда, можна реально сказати, коли ми втрачаємо м'яч, вони на контратаках, і потрібно або фалити, або постаратися відбирати, але не завжди виходить відбирати, тому будь-який фол – це жовте. Так і вийшло. Нічого страшного. В Києві після такої феєричної перемоги буде важче чи легше, як ти думаєш? Ну, в Києві вже побачимо, як буде. Думаю, на своєму полі будемо грати ще краще і агресивніше. Дякую.